Таня Малярчук – можливо найбільш багатообіцяючий прозаїк в Україні, авторка кількох збірок короткої прози і роману «Біографія випадкового чуда». Вона регулярно дописує в україно- та німецькомовні медіа. Письменниця відзначена кількома літературними нагородами. Нова, вже сьома її книжка «Роман забуття» вийшов у 2016 році і одразу став переможцем літературної премії «Книга року BBC». Забуття – це спроба Тані Малярчук згадати забуте, а ще об'єднати індивідуальне і колективне українське, історичну достовірність і художню вигадку, кохання і покликання, божевілля і здоровий глузд. В основу книги лягло життя політика невдахи і пристрасного мислителя В'ячеслава Липинського. Він – історик, філософ, політик, засновник українського монархізму. Його життя було суцільним рухом проти вітру, пожертвою заради ідеї. Польський шляхтич Вацлав Ліпінський несподівано вирішив стати В'ячеславом Липинським і присвятити себе українській історії та рухові за незалежність. Він був послом України в Австрії за часів гетьманату. У 1918-20 роках під час першої хвилі еміграції виїхав до Відня, де й помер. Липинський – постать дуже трагічна. Бувши поляком, він присвятив себе українству, за що був зневажений співвітчизниками і неоцінений і самими українцями. Декілька років тому авторка переїхала до Відня і почала шукати в ньому історичні збіги. Вона збирала інформацію, досліджувала життя Липинського та паралельно працювала над книжкою протягом 4 років. Переписувала текст багато разів, шукаючи необхідну форму. Тетяна свідомо не читала історичних текстів. Їй було цікаво вловити дух часу, який вона знаходила в листах та щоденниках Липинського. Авторка вкладає розповідь про В'ячеслава Липинського в уста молодої жінки, героїні роману, нашої сучасниці, яка шукає шлях до себе і своєї ідентичності. «Забуття» – це книга про час, пам'ять, державність, про сутність речей, вміння дивитися в минуле і майбутнє. Таня Малярчук звертається до особливої доби в історії України. Складної, але визначальної, до особистості, через долю якої письменниця описала забуття цілого покоління.